Ірина Мацько – авторка понад 10 книг новел, повістей, замальовок та дитячих творів. Письменниця каже, у дитинстві вважала себе сірою мишею. Пригадує, як комплексувала через високий зріст. Я була дуже тиха, дуже скромна, дуже така, не вміла за себе постояти. І це, звичайно, були і образи від однокласників, найбільше, звичайно, від найменших. Тому що це, напевно, найбільше зачіпало, так, їх. І я була і страусиням, і жирафою. Власні комплекси вона перетворила у переваги. Каже, почала сприймати себе такою, як є. Я почала носити підбори, і навіть 10 сантиметрів мене не лякали. І те, що на мене всі потім звертали увагу, бо така вже дуже висока, мене це абсолютно не лякало. Проте головне – це внутрішні зміни. Допомогла зміна оточення, а також особистісний саморозвиток. Комплекси нас покращують. Нам дають як таку поштовх для покращення. Тому що якщо мені щось не подобається, я намагаюся в чомусь іншому, можливо, бути кращою. Надмірна скромність – наслідок відповідного виховання та стереотипів, каже Ірина. Попереднє покоління, напевно, що так було в нас всіх закладено, що нас вчили бути скромними. Тобто скромний – це хто не висовується, хто не показує свої якісь особливості, так? Тобто інші мають побачити і тебе відмітити. Я була певний час в такій ролі. Проте, за словами письменниці, така скромність лише шкодить. Варто об'єктивно оцінювати свої можливості, знати свої переваги і недоліки. Коли ти знаєш, хто ти, що ти, що ти робиш, але об'єктивно, не перевищуючи і не заменшуючи. Зараз письменниця вважає себе щасливою людиною. І це вже найбільший успіх, каже Ірина. Якщо я займаюся тим, що люблю, якщо це визнають люди, якщо їм це подобається, якщо я щаслива, так, то значить я успішна для себе. Щоб допомогти змінюватися внутрішньо й іншим, вона написала книгу «Душевні рецепти». А хто ж я? І що я для цього світу? І взагалі для чого я тут? І оці всі відповіді, коли до мене приходили, це, власне, і є моє откровення, мої такі рецепти, як я шукала себе.